Вітаємо, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Сьогодні розпочнемо з істерики росіян про те, що Захід розпочне четверту світову війну. І ні, ми не помилилися, саме четверту. Головне управління розвідки опублікувало чергове перехоплення розмови окупанта з Бурятії з його мамою. Він намагається пояснити здивованій мамі причини відсутності так званого патріотизму в армії Росії. Ось що він каже. Чого вони здаватися будуть? Ми на їхній батьківщині. Мені ця Україна взагалі не цікава. Треба приїжджати та звільнятися. Зараз на контракт сюди ніхто не піде. Кого не спитаю, у кого контракт закінчується, не горить бажанням. А от подальша розмова – це результат багаторічної промивки мізків і зомбування росіян через внутрішню пропаганду. Лише послухайте. У мене мама командир моєї батареї второго взводу. Сам себе в ногу стрільнув, щоб свалити відсюди. Ще в самому началі. Чим говорити можна? Він срочку в Чечні служив. Ну, хорошо. Ну, от скажи мені, завтра Запад скажет, воздушная тревога по всей территории Российской Федерации и Украины, мы наступаем на Россию. Кто будет защищать тогда Россию? Кто? Скажи мне. Нас просто всех поубивает, будет четвертая мировая война, и Россия в ней проиграет. Отже, Захід нападе на Росію, оголосить там повітряну тривогу та четверту світову війну. У цій розмові прекрасно все. І вкотре нагадуємо, деморалізація росіян цілком зрозуміла. Українські захисники вже знищили навіть більше танків і БТРів, ніж Росія готувала до вторгнення. Втрати Росії по цій техніці, відносно накопиченого на кордонах України до 24 лютого, вже перевищили 100%. Крім того, Росія вже втратила 27 200 орків, 363 літаки та гелікоптери, 13 кораблів та 411 безпілотників. А за повідомленнями Генштабу, Збройні сили України перейшли у контрнаступ на Ізюмському напрямку. Загалом новини з Харківщини вже переважно позитивні. Експерти Інституту вивчення війни вважають, що Україна виграла битву за Харків. Українські війська перешкодили російським солдатам оточити, не кажучи вже про захоплення Харкова, а потім вигнали їх з-під міста. Та як це було під Києвом. Так тримати. Вибиваємо орків з нашої землі. Тим часом навіть тварини розуміють, що від Росії треба тікати. Сьогодні увечері Міністерство внутрішніх справ України опублікувало фото службового собаки Росгвардії, який перейшов на службу до Національної гвардії України після розгрому росіян у Миколаївській області. За місяць собака вивчив команди українською мовою і тепер порве кожного орка на шматки. Маємо кілька гарних новин і від наших зарубіжних партнерів. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Сольський у п'ятницю взяв участь у відкритті конференції міністрів сільського господарства Великої Сімки у Штутгарті. Під час свого виступу він закликав розглянути можливість створення організації країн-експортерів зернових. А глави Міністерств закордонних справ Великої Сімки заявили, що ніколи не визнають кордонів, які Росія намагається змінити шляхом військової агресії, і будуть і надалі підтримувати суверенітет та територіальну цілісність України, включаючи Крим. Новообрана президентка Угорщини Каталіна Новак під час церемонії інавгурації засудила агресію Путіна та підтримала вступ України до Євросоюзу. Вона також заявила, що Угорщина готова йти на жертви заради миру, але не такі, що не зашкодять угорцям. А у Києві проходить візит делегації Сенату США на чолі з лідером республіканської меншості у Верхній палаті Конгресу Мітчелом МакКоннеллом. Повернулася до Києва і посольство Румунії. Щодо інших новин столиці, то Арку Дружби Народів перейменували на Арку Свободи Українського Народу, а у застосунок «Київ-Цифровий» повернулися транспортні картки та QR-квитки. Маємо і кілька новин щодо евакуації українців із найбільш гарячих точок. Із Сєвєродонецька вперше за тривалий час вдалося евакуювати людей. Голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай повідомив, що врятували 17 людей, з них троє діти. Туреччина готова надати судно для евакуації українських бійців з Азовсталі до Стамбула. Проте Росія не погоджується на таку пропозицію. Це обговорювали ще 2 тижні тому. Такі новини, тож віримо у Збройні сили України та всіх захисників України і тримаємо інформаційний фронт разом. А ми бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!